дуже важко говорити, що він був. Тому що в моїй пам'яті він залишиться завжди. І я пишаюся, що в мене був такий учень. Пам'ятну дошку загиблому солдату-стрільцю 54-ї механізованої бригади імені Івана Мазепи захиснику Вадиму Сергійку 6 лютого 2024 року відкрили на фасаді Сновського ліцею номер 3, у якому навчався чоловік. Сергійко Вадим Анатолійович народився 26 січня 1986 року. У 2003 році закінчив Сновський ліцей номер 3, опісля навчався в місцевому вищому професійному училищі лісового господарства, а згодом здобув вищу освіту в Національній юридичній академії імені Ярослава Мудрого. Він з самого початку навчання був учень, який мав якості лідера, і він міг повести за собою дітей, людей. Ми, як то кажуть, із садочка разом були, пішли в перший клас разом, і до гімназії пішли разом. Він був дуже патріотична людина, все время бажав, щоб наша країна процвітала і в спорті, і в політичному, і в духовному, і в творчому напрямку. Вадим Сергійко займався вільною боротьбою в місцевому спортивному клубі «Витязь». Мав численні нагороди та відзнаки в спортивних змаганнях різного рівня. Був тренером-викладачем із вільної боротьби. Також захоплювався мистецтвом. Багато малював. Він приймав участь у змаганнях різного роду. Займався боротьбою у клубі «Витязь». Він приймав участь у заходах нашої школи. Тривалий період свого життя чоловік займав різні посади в органах внутрішніх справ України. Згодом працював помічником приватного нотаріуса у Сновську. В 2020 році був вибраний депутатом Сновської міськради. 7 квітня 2022 року Вадим Сергійко пішов добровольцем захищати Україну від навали Московської Орди. Навіть перебуваючи на передовій і даючи відсіч ворогу, чоловік продовжував підтримувати зв'язок з друзями та рідними, а також усіляко допомагав та підтримував їх. Когда он, будучи там уже на войне, он даже оттуда, с Авдеевки, нам помогал клубу, перечислял гроши со своей маленькой заработной платы военного. Мы эти деньги даже оставили, мы хотели при жизни провести турнир, ну, на его призы, но так сложилось, что мы провели уже памяти его турнир. І будемо кожен рік проводити, зробимо це традиційним турніром з вільної боротьби. Він був людиною слова. Якщо він щось пообіцяв, то він завжди виконував. І, відповідно, я дуже пишаюсь своїм учнем. 23 вересня 2023 року життя Вадима обірвалось під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Федорівка Донецької області Бахмутського району.